Попой, попой. Давай. Последние деньки, когда можно порадоваться объятию чужого мужчины. Потом объятия чужого мужчины надо страшиться и остерегаться. Криницю не знесіть. Ой, колокольчик. Це десь в мене в ушах. О, моя бубочка. А там фотосесія. Хай рівнує до фотоапарату. Вона навіть не бачить. А, треба ж себе зняти. Навіть зніміть мене. Як я потанцюю. Та лише жінку потанцюю, бо після 5-го числа вже не можна. І найди до нас. Ваня. Настюха, нужна твоя допомога. Знімай нас на камеру. А ви помідори все саджаєте в антіку?